Мої вітання глядачам телекомпанії ITV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». В Дипломатичній академії Міністерства закордонних справ України презентували потенціал Сумщини. У Сумах триває перевірка пасажирського транспорту щодо готовності до зими. Чиста лікарня безпечна для пацієнта. Перша цей статус отримала медична установа Сумщини. Бронзовий князь Володимир з'явиться у Сумах, якщо згоду дадуть депутати. В обласному чемпіонаті зі спортивного карате вперше взяли участь діти, хворі на ДЦП. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів ITV. Інвестувати в Сумщину регіон з майбутнім. Представників понад 50 дипломатичних місій, посольств, іноземних торгово-промислових палат та керівників підприємств переконував у цьому губернатор області Юрій Чмирь. На міжнародній презентації інвестиційного потенціалу Сумщини в Дипломатичній академії Міністерства закордонних справ була підписана угода про участь області у державних інвестиційних проєктах за програмою «Відкритий світ». Поважне представництво, цікаві пропозиції та вже реалізовані успішні проекти. В центрі уваги – Сумщина. І це не випадковість. За словами міністра закордонних справ Леоніда Кожари, регіон, що з травня перебуває під патронатом міністерства, динамічно розвивається і входить в трійку кращих в державі за темпами залучення інвестицій. Сумщина сьогодні – динамічний і перспективний регіон з високорозвинутою економікою. Бачу в цьому і заслугу керівництва Сумської області, яке докладає багато зусиль для створення максимально сприятливих умов для іноземних інвесторів. Ми також готові підтримати і всі ініціативи сумської влади, спрямовані на розширення міжнародного співробітництва. Вже успішно реалізовані, а також нові проекти зібранню презентує губернатор Сумщини Юрій Чмирь. Агробізнес, медицина і спорт, промисловість, галузь освіти і туристична діяльність. Регіон, говорить його очільник, відкритий для співпраці та готовий запропонувати найкращі умови для роботи завдяки системі єдиного інвестиційного вікна, яка вже довела свою ефективність. Тривалість таких проєктів раніше було 2,5 роки, сьогодні менше 1 року. Далі, змогли з обласною радою 2 з копійками тисячі різних нормативних актів бюрократичних було скасовано. Для нас сьогодні є важливими аспекти – це інноваційність, конкурентоздатність та відкритість. Ці вимоги взаємодії з бізнесом і владою ми переконливо виконуємо. На Сумщині ми можемо дати вам сприятливі умови, зрозумілі умови, і ви швидко отримаєте додаткові прибутки. Слова губернатора підтверджують і ті, хто вже працює на Сумщині. Інвестори говорять, це регіон з колосальним потенціалом, тому вони готові і надалі вкладати кошти в розвиток своїх підприємств, а отже і територію в цілому. Для бізнесу дуже важливо, щоб все було просто. Вот мне очень просто работать и, извините, даже общаться с губернатором. Мне не нужно записываться на прием. Так должно быть. В следующем году у нас зайдет еще одно предприятие, по секрету опять скажу, по производству упаковки для детского питания. Співпраця з керівництвом області дуже якісна. Дуже багато тому прикладів. Ми 2 роки тому назад побудували новий завод. Фактично за 1 рік без жодних затримок, без жодних проблем. Ми продовжуємо інвестувати і на сьогоднішній момент маємо, в оптимістичному сценарії ми подвоюємо рівень інвестицій наступного року. Відзначив діловий підхід обласної влади до створення комфортного інвестиційного клімату та високу динаміку залучення в регіон іноземного капіталу директор Європейського банку реконструкції і розвитку. Шефке Анджунер підкреслив, банк завжди підтримуватиме проекти, що реалізовуватимуться в регіоні. Я відвідував Суми і мав змогу познайомитись з можливостями регіону. Я вражений. Діяльність обласної адміністрації з їх прагматизмом забезпечує високий рівень комфорту для бізнесу. Там не йде мова про корупцію чи перепони. Я хотів би бачити і інші регіони такими. Регіон з майбутнім та перспективами. Впевнені в цьому і представники торгово-промислових палат. В цій області цінять час, скорочують час на реалізацію проєктів, на різні регулюючі акти і так далі. Все це вселяє впевненість в тому, що у Сумської області є велике дійсне майбутнє. В рамках презентації вже чинні та потенційні інвестори обговорили можливості подальшого співробітництва в реалізації таких проєктів, як індустріальний парк «Свема», інфраструктурний проєкт «Експланада», переробка сільгоспродукції, соціальні проєкти розвитку дитячо-юнацького футболу та регіонального центру зимових видів спорту. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
Обласна рада працює як єдина команда. Така головна теза звіту очільника вищого представницького органу влади регіону. Голова облради перерахував головні досягнення у розвитку Сумщини, яких за рік вдалося досягти депутатам. Щоправда, не всі обранці сприйняли оптимістичний характер звіту. Головним питанням останньої сесії обласної ради став звіт її голови. Промова тривала майже годину і торкалася практично всіх аспектів роботи представницького органу влади. За словами Геннадія Михайленка, найбільш напружено та ефективно облрада працювала за такими напрямками, як агропромисловий комплекс, соціальна сфера, промисловість, житлово-комунальне та дорожнє господарство. Вищий представницький орган області працював стабільно і послідовно, єдиною командою, забезпечуючи розвиток регіону, розв'язуючи поточні питання життя територіальних громад, не перетворюючись на арену політичного протистояння. Ми намагались виконувати доручення президента України Віктора Януковича, який ставив завдання продовжувати модернізацію країни за всіма напрямками. Майже всі депутати із головою облради погодилися, та мала місце і критика. Наприклад, голова фракції «Батьківщина» зазначив, що не почув під час промови жодного проблемного питання, яких, за його словами, вистачає. Складається враження, що голова обласної ради і сам звіт – це виступ перед інвесторами або виступ перед дипломатичним корпусом. Але на самом деле ситуація дуже складна в Сумській області. Сумська область займає 26-те, останнє місце в рейтингу Кабінету міністрів. Це дуже такий тривожний дзвіночок. Оцим самим звітом ми заколихуємо проблеми. Якщо приїде додому, значить, керівник району міста, він каже, слухайте, у нас все ж хорошо, у нас все добре, я не буду працювати, я буду свої питання вирішувати. Досвідчений управлінець Анатолій Єпіфанов зазначив, що діючий склад обласної ради – перший і поки що єдиний, який вміє ефективно використовувати бюджетні кошти. Було направлено за ці три роки практично великі, великі суми грошей на соціальні питання. Це і театр Щепкіна, і ТЮЗ, і лікарні в районах. І це змістовна робота, яка зроблена за ці три роки. Тому що практично до цього воно нічого не робилось. Театр, який я колись побудував, вже розвалювався. ТЮЗ, тим більше ми знаємо, який в якому стані він був. В той же час Анатолій Єпіфанов зазначає, що владі на місцях зараз набагато складніше вести ефективну фінансову та кадрову політику. А все через надмірну централізацію управлінських функцій у Києві. Я можу сказати, що коли я працював, в мене прав більше було. І фінансових можливостей, не то, що не заробляв, ми заробляли. У нас були внебюджетні фонди, які ми доповнили. Сюди в цьому внебюджетного фонду не мав права ніхто, централізований орган, дійти. І ми вирішили за счет цього багато-багато питань, які не були, так і не заложені були у бюджеті. Я думаю, що рано чи пізно цьому вернуться питання і прав більше місцевим органам надавати. Витративши ще з півгодини на обговорення звіту та запитання до голови обласної ради, депутати перейшли до розгляду поточних питань. Зокрема, внесення змін до бюджету, програми надання медичної допомоги, економічного та соціального розвитку регіону. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах триває перевірка пасажирського транспорту щодо готовності до зими. Про це повідомив очільник міського відділу логістики та зв'язку. За його словами, серйозних порушень не виявлено. У сумчан з цього приводу є своя думка. Мерія спільно з ДАІ та інспекцією з безпеки на наземному транспорті перевіряє всіх без винятку перевізників. Особливу увагу приділяють технічному стану громадського транспорту. За результатами перевірок, які проходили на минулому тижні, суттєвих порушень не виявлено. Поки що це були не суттєві порушення. Перевізники спроможні були виправити ситуацію практично на місці. Мешканці обласного центру мають свою думку щодо готовності громадського транспорту до холодів. Користуюся я часто тролейбусами, але вони в неприглядному виді, грязні, антисанітарія, пильно. Ну, в общем, це несколько, наверное, два тролейбуса, які ходять такі, що хороші. Що касається маршруток, да, є достойні машини, такі, що на уровні, а є, звісно, такі, що треба ремонтувати. Наверное, снимать с рейсов. Транспорт готовый, люди не готовы к
к этому транспорту. К этому транспорту, 100%. Ну, вообще, не очень хорошо. Зимой особенно очень страшно ездить по дорогам. Водители, во-первых, не всегда соблюдают правила дорожного движения, как водители в автомобиле, так и водители маршруток. Поэтому, честно, как-то опасно. Мне всегда было страшно, доеду я домой или не доеду. У відділі логістики та зв'язку працює гаряча лінія, куди сумчани можуть звертатися зі скаргами на перевізників. Та з'ясувалося, що бажаючих повідомляти про порушення зовсім небагато. За тиждень на службу зателефонувало усього 11 городян. Дмитро Сімоненко, Володимир Корольов, Руслан Павлов, АТВ. Чиста лікарня безпечна для пацієнта. Вперше цей статус отримала медична установа Сумщини. Найчистішою за версією організації інфекційного контролю стала Сумська міська лікарня номер 1. Асоціація служби організації інфекційного контролю відзначила лікувальний заклад Сумщини одразу двома престижними нагородами. На сьогоднішній день статус таких двох відділень «Чиста лікарня» безпечно для пацієнта статус такий отримають урологічне відділення і операційний блок. Наша лікарня, скажімо так, враховуючи те, що провела дуже велику роботу, кропітку, і цю роботу проводили абсолютно всі працівники нашої лікарні і всі ви, хто присутній тут. Мені дуже приємно, що ми з вами перші в Сумській області. Аби присвоїти почесний знак, перевіряють санітарно-епідеміологічний стан, роботу персоналу, якість прибирання та ефективність обладнання. Довіру незалежних аудиторів заслужили 157 відділень закладів охорони здоров'я з-поміж 3000 лікарень по всій Україні. Дана лікарня заноситься до всеукраїнського реєстру закладів, які отримали статус. Ця лікарня дійсно вперше по всім показникам, і вона перша отримала, вперше провели аудит. І я сподіваюся, що в подальшому це надасть натхнення для інших лікарень в отриманні такого статусу, тому що це дійсно престижно. Фахівці додають, європейських стандартів чистоти досягають лише завдяки сумлінній праці медперсоналу, що досконало засвоїв правила попередження інфекцій. Те, що завідувачі відділенням також цінують працю медичних сестер, молодших медичних сестер, і придбавши ці системи ВРМОП для полегшення праці свого персоналу, теж говорить про те, що нас цінують, нас поважають, за що ми дуже вдячні. Пацієнти чистоту у відділенні підтверджують, говорять, завдяки їй швидше встають на ноги. Думаю, що якщо б не в цій лікарні, то на поправку я б вже не пішов. Ну, ви бачите, хоча б ця палата, кроваті. В інших лікарнях, ви мене извините, такого нет. Дуже благодарен, починаю від младшої медсестри до заведуючого. Статус найчастішого відділення не безстроковий. В закладі часто проводять перевірки, і якщо гігієни не дотримуються, звання можуть відібрати. Честю будемо нести це звання і вас не підведемо. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Віталій Кличко вирушив у тур регіонами України. 24 жовтня з трибуни парламенту він заявив, що балотуватиметься на виборах президента у 2015 році. За даними соціологічних опитувань, саме Віталій Кличко є основним суперником Віктора Януковича на майбутніх президентських виборах. Одеська область стала першим регіоном, який відвідав Віталій Кличко після оголошення свого рішення балотуватися в президенти. Одеса, Ізмаїл, Арциз, Кілія. На кожну зустріч із лідером партії «Удар» приходили сотні людей. Легко дуже приїхати і сказати, я обіцяю вам це, і буде так здорово. Це складний путь. І тільки лише від кожного із нас залежить наше майбутнє. І кожен повинен мати впливання на владу. Тільки лише в цьому випадку ми вместе зможемо змінити ситуацію в країні. Свою оцінку діяльності чинного президента Кличко дав на прес-конференції в Одесі. Першим завданням на сьогоднішній день – змінити владу. Після цього ми можемо робити все так, як було зроблено в інших країнах, які на сьогоднішній день стали європейськими країнами, не тільки за назвою. У своїх виступах перед людьми Віталій Кличко підтвердив намір балотуватися в президенти України у 2015 році. За словами лідера «Удару», вже ведеться робота з формування передвиборчих штабів, а його поїздки по регіонах і спілкування з людьми спрямовані на донесення бачення необхідних змін в країні. Кожен політик повинен мати зворотній зв'язок
щоб відчувати проблеми. І ми обговорюємо проблеми, які на сьогоднішній день є. Пропонуємо варіанти вирішення цих проблем. Що стосується роботи, що стосується цін, які піднімаються, що стосується налогів, що стосується податків, що стосується також реформи судової системи. Ми знаємо і говоримо про ті реформи, які пропонуємо варіанти їх вирішення. Обговорюємо всі ці пропозиції з місцевими громадами. В Одесі перед прес-конференцією лідера «Удару» раптово пропало освітлення. На вулиці його зустрічав пікет. Ти писав плакат? Ні, не писав. Дали підтримати? Так. Да. Скільки заплатили? Ще не знаю, поки що не заплатили. Ребята, ми розуміємо, що дуже важко. Смотри, я дуже хочу, щоб молоді люди, чому в політику прийшов? Тому щоб молоді люди мали можливість реалізовувати себе, могли заробляти гроші. Умом, талантом, а не для того, щоб отримати гроші, де-то відробляти якісь політичні технології. Віталій Кличко підкреслив, що жодні провокації його не зупинять. Він продовжить поїздки країною і зустрічі з людьми. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Східний чи західний вектор зовнішньоекономічного розвитку має обрати країна, обговорювали активісти громадського руху «Український вибір» у Сумах. Сьогодні переконані вони, підписання угоди про асоціацію з ЄС під великим питанням. Адже суспільна дискусія, яку розгорнув їхній лідер Віктор Медведчук, ще на початку 2012 року дає свої результати. Відтак, з кожним днем все більше громадян України схиляються до Митного Союзу. Європа чи Росія? Усі за і проти вже другий рік поспіль жваво обговорюють активісти громадського руху «Український вибір». Завдяки потужній просвітницькій роботі, говорять вони, сьогодні українські політики серйозно замислились. А чи варто Україні підписувати угоду про асоціацію з ЄС? В современном политикуме уже все абсолютно ясно, и даже самые евроинтеграторы уже понимают и сами говорят, что на 90% Украина не подпишет соглашение об ассоциации. Звичка влади силоміць нав'язувати народу єдино вигідне для неї рішення не повинна позбавити українців права самостійно обирати вектор зовнішньоекономічної інтеграції. А тому за ініціативи лідера «Українського вибору» Віктора Медведчука в усіх регіонах України відбулися засідання круглих столів, де представники громадськості, економісти, юристи обговорювали усі плюси і мінуси можливої євроінтеграції нашої держави. Мы будем делать все для того, чтобы Украина не подписала соглашение об ассоциации. Я считаю небольшой победой то, что уже Украина отказалась от этой идеи, к нам прислушались. И мы будем дальше развивать нашу идею, чтобы Украина двигалась все-таки в таможенный союз. И мы тогда не будем хоронить целые отрасли, мы тогда не будем отказываться от всего. Потому что это же не какие-то олигархи за этим стоят. Это простые люди, которые получают заработную плату. Они покупательно способны, покупают продукцию. Соответственно, работает целая экономика. Риторика чиновників щодо виходу євроінтеграції сьогодні дещо вщухла, говорять в «Українському виборі». Адже політиком почав об'єктивно оцінювати її негативні наслідки для України. Після підписання угоди про асоціацію з ЄС українцям доведеться тугіше затягувати паски. Бо протягом 10 наступних років нам доведеться запровадити понад 20 тисяч євро стандартів технічного регулювання вартістю у кількасот мільярдів євро. Ніхто ні фінансово не розрахував, а скільки стоїть реформування України, щоб вони вона вступила в Європейський Союз. Второе, даже если эти цифры будут определены, а где эти деньги взять? Если у Европы сегодня 1 триллион евро для того, чтобы вложить в Украину? Ну, любой здравомыслящий человек, и в том числе экономист, скажет, что таких свободных денег в Европе нет. На порозі прийняття історичного для України рішення політики мають діяти виважено і відповідально, адже на кону суверенітет держави, національні інтереси, економічні та політичні права її громадян, переконані в «Українському виборі». Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. До Європейського Союзу через референдум. Такі наміри висловлюють представники всеукраїнської кампанії «Євронаступ». В Сумській області прихильники Асоціації України з ЄС встигли зібрати понад 80 тисяч підписів. Європейське майбутнє волею українського народу. Представники всеукраїнського громадського руху «Євронаступ» активно пропагують вступ нашої країни до Європейського співтовариства. Деякі люди спекулюють стосовно, куди нам іти, до Євросоюзу чи до Митного Союзу, в якому ми вже були, який раніше називався СРСР. Ми збирали підписи, щоб провести єврореферендум. В Сумській області зараз було зібрано більше 80 тисяч підписів за євроінтеграцію. Цим самим ми можемо показати і владі опозиції, що все ж таки більшість народу України підтримують євроінтеграційні процеси.
Аналогічні кампанії Євронасту проводить по всій країні. Зібрані підписи направлять до адміністрації президента, аби там почули думку українського народу. Наша влада має почути думку народу, тому що більшість людей переконані, що Європейський Союз – це наше майбутнє. Якщо влада не готова чути думку народу, то нам не потрібна така влада. Що таке Європа? В першу чергу це те, що кожен громадянин відчуває себе захищеним. Те, що кожен громадянин може на рівні дискутувати з державою. Він ніколи не стикнеться з байдужістю чиновників і ніколи не стикнеться з свавіллям чиновників. Це є Європа. Головна вимога всеукраїнської кампанії «Євронаступ» – неухильне підписання Асоціації України з Європейським Союзом. Верховній Раді України прийняти новий документ «Демократичний закон України про всеукраїнський референдум», який не суперечить Конституції України. В разі прийняття закону активісти будуть вимагати проведення всенародного референдуму, на якому, сподіваються, українці оберуть зовнішньополітичний курс держави до євроінтеграції. Анатолій Кравченко, Володимир Спасьонов, ITV. Князь Володимир у бронзі з'явиться у Сумах. Увічнити образ хрестителя Київської Русі вирішила одна з православних релігійних общин. Пам'ятник хочуть встановити у сквері поряд з автовокзалом. Там же збудують капличку та створять справжній парковий комплекс. Тепер слово за депутатами міськради, які мають ухвалити рішення про виділення землі на черговій сесії. Колись у цьому сквері біля автовокзалу хотіли збудувати автозаправну станцію. Дерева зрубали, але так нічого і не звели. Нині одна з православних общин міста вирішила зробити тут парковий комплекс на честь хрестителя Київської Русі князя Володимира. Мені прийшла в голову дійсно мисля, чому ми новішу історію тільки спомінаємо, чому нам не спомнять корні наші, не спомнять князя Володимира, не спомнять хрещення Русі, не спомнить того человека, благодаря которому мы сейчас находимся там не в каком-нибудь там украинском хазанате, а мы находимся в православной державе Украина. Тоді отець Сергій зі своєю общиною блаженної Матрони Московської звернулася до міських депутатів для розробки проекту землеволодіння ділянкою. Коли я вперше побачив цей проект, я влюбився, чесно. Оно запало в душу. На автовокзал приезжает большое количество людей, да, или с автовокзала. Тоже будет очень удобно. Кто-то на работу едет, зашел, помолился. Однак жовтнева сесія проєктантам відмовила через велику кількість дерев, які доведеться вирубати. Як виявилося, дерева там вже зрубані. Тому ініціатори зведення комплексу чекають на чергову сесію. Ми тепер запроєктували заново благоустройство. Этого участка мы предлагаем сделать там пешеходный бульвар, установить памятник, сделать пешеходный бульвар и часовню. Это будет территория теперь благоустроена, там будут скамейки, там будет освещение. Головною прикрасою комплексу буде скульптура князя Володимира верхом на коні та з хрестом в руках за вишки майже 3 метри. Концептуальних змін сквер не зазнає, а навпаки, стане однією з візитівок Сум, переконують автори проєкту. Ми предварительно провели переговори з усіма головами фракцій, з мером міста. В принципі, коли всі побачили, що дерев'я не будуть затронуті, є підтримка, предварительна підтримка і слово, що питання на сесії пройде. Ініціатори будівництва говорять, поява скульптури Володимира Великого саме на цьому місці не випадкова. Навіть концептуально це як-то у нас підійшло, тому що якщо в початку цих скверів ми бачимо князя Володимира, його завіти, куди він нас зве, в яку Україну і як нам жити в цій святій Київській Русі, то в кінці скверу ми бачимо Голодомор. Тобто що случається, коли ми ці завіти забуваємо, коли ми починаємо там політичну цілесообразність або ще щось ставити у главу угла. Якщо депутати Сумської міськради наступної середи проголосують за зведення цього комплексу, то вже наступного року бронзовий князь Володимир прикрашатиме наше місто. Анатолій Кравченко, Олександр Самотой, ITV. У Сумах пройшов відкритий чемпіонат області зі спортивного карате. В ньому вперше взяли участь діти з діагнозом ДЦП. З-поміж 160 бійців із Сумської, Полтавської та Київської областей вони виборювали свій комплект нагород. В цих соревнованиях я участвую вперше. І такі відчуття я не отримав ніколи. Іменно
соревнованиях по карате. Перші змагання і перша перемога. 11-річний володар жовтого поясу з карате Віталій Кравченко ламає усі стереотипи щодо хворої на ДЦП дитини. Він щодня тренується, займається плаванням, йогою і відвідує театральну студію. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що у нього формується якась... ну, как личность, да, вот он становится более уверенный в себе, уверенный в общении с окружающими. Мы 2 года тренируемся, и за 2 года он очень поменялся. Вперше в історії обласних змагань з карате в них брали участь спортсмени з ДЦП. Єдина складність у роботі з такими дітьми, говорить їхній тренер, змусити їх повірити у власні сили. Змінити їх мышление, вот это самое главное. А то, что идут нарушения опорно-двигательного аппарата, это есть определенный коридор, где мы можем развить, да, мы это полностью не сможем убрать, но ввиду того, что мы начнем по-другому думать, они думают, что они другие, на самом деле они такие же, как и все. На чемпіонат з'їхалися спортсмени усіх вікових груп, що представляють основні стилі карате – вадокай, шотокан, госокурю і кіокушинкай. Змагання проходили за 2 напрямками – ката і спаринг. Я займався вольною боротьбою, мастер спорту по вольній боротьбі. Але карате – це як єдиноборство, як вольна боротьба – це рідне. І приємно приїжджати, дивитися, як дітвора з азартом, з емоціями виступають. За золото змагалися 4 сумських, київський та полтавський клуби єдиноборств. Сумська школа карате гідно представляє своїх учнів і на міжнародній арені. У загальнокомандній першості перемогу здобули сумські команди. Перше місце – клуб «Вадокай», друге – сумська ДЮСШ єдиноборств, третє – спортивний клуб «Прогрес». Ігор Стрільцов, Володимир Бєлкін, АТВ. Оригінальна ідея трішки паперу та повітряних кульок. Ось рецепт святкового флешмобу, що цього тижня прокотився містом. Хто і чому піднімав настрій сумчанам, знають Анна Світлична і Валерій Коваленко. Сьогодні день приїзду, то є позитив. Цей праздник дуже давно відмічається, але ми не всі його знаємо. Відмічається він в 180 странах. І придумали його 2 брата американця, просто щоб подарити людям позитив. Ну, тому що його мало, к сожалению, правильно? Звісно, дуже мало. Перед тим, як віддати паперовий смайлик у руки, перехожим пропонують написати привітання на імпровізованій дошці оголошень. Сумчанам теплих слів не бракує. Желаю щастя всім родителям, друзям, сумчані і багато всього їм хорошого. Дуже добре, що людям дарять позитив. Це дуже добре і прекрасно. І спасибо большое. Дай вам, ну, почув, да. Почув від дівчат. Я знаю, що сьогодні день Святого Михаїла. Я вас теж вітаю. Вам наснаги, удачі і всього-всього вам найкращого. І хай вам Бог допомагає во всьому і во всьому. Я считаю, что таких замечательных, милых, непосредственных микропраздников должно быть как можно больше. Пускай будут дни улыбок, дни приветствий, дни поцелуев, дни объятий. Мы же должны быть ближе друг к другу. Для тих, хто щиро зичить добра іншим – розваги. Дорослі грають у дартс, малеча отримує подарунки від казкових героїв. Людмила у звичайному житті – бібліотекар. Сьогодні вперше спробувала себе у ролі аніматора. Хочеш шарик такий? Вот этот бери тот, молодец. А будеш прыгати з нами? Да. Да? Молодец. Акція бібліотекарів вийшла веселою та яскравою. Організатори говорять, хотіли довести, у житті завжди є місце святу. Ми сьогодні вийшли на площадь з тою цілею, щоб підняти чуть-чуть горожанам настроєння. Сьогодні Всемирний день привітствий. Пожелати їм, звісно, здоров'я, щастя, улыбок побольше позитива, завжди хорошого настроєння. І, звісно ж, пригласити в наші бібліотеки. Ще один веселий флешмоб бібліотекарі влаштують приблизно за місяць, аби привітати сумчани з новорічними святами. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Далі на вас чекає корисна та цікава інформація. А я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось!